Нездари, Линачуги, богиня. Ця жінка, вона заворожує. З мізерси у мене калатає серце. Я хочу її збільшити зображення. Ще, ще, ще хай вам біс. Ау. Назад. Добрий день, містере Бернс. Не бійтеся, я вже традиційно дарую своїм працівникам орхідеї з запашними оліями для ванни. Як мило з вашого боку. Я дивуюся, чого у всіх такий приречений вигляд. Я Янгус Мартін, настав час очищення. Грай з ними. Март, що робити? Треба давати їм здоровішу їжу, влаштовувати свята. Тобто дні дитячої праці? Швидше дні гумору і сатири. О, поставити їм музику Тома Джонса. Вона мене завжди підбадьорює. What's new, pussycat? What's new, pussycat? Спрацьовує, спрацьовує. Здорова їжа уже в дорозі. Віддайте нам наші пончики. Ну, хто ще хоче бути героєм? Марч, я підвищую вам платню і даю новий кабінет. Поряд з моїм. Сер, але ж це мій кабінет. Не хвилюйтеся, Смізерс, ви будете з народом. Весняна свіжість, зимова білизна. Що може бути краще? Я більше не можу.